Доброго здоров'я, шановні глядачі! Хочу вам розповісти про досить проблемне місце всіх 124-х мерседесів. Тобто мерседесів 124 і 201 кузові. Це кріплення заднього підрамника, а точніше його опори. Отаким чином опора була ремонтована на СТО тричі. Останній раз сказали, що якщо вирве, то тільки з кузовом. Хоча вирвало і без кузова. Як бачимо, тріснуло. З другого боку ситуація, можна сказати, та ж сама. Не краще, не хуже. Ну, ось ще слабі міста, які само собою повилазили. Кріплення амортизатора. В Ютубі дуже багато відео на цю тему. Але в кожного свій підхід до ремонту. Тому частіше люди ремонтують отаким чином, як тут. Тобто приварюють до крила шматочки металу. Таким чином укріплюють опору. Але як от ми бачимо, це призводить до тріщин. І не зовсім добре воно тримає. Також я не побачив на відео, щоб показували наслідки, які всередині машини. Всередині картина наступна. В першу чергу це дуже добре видно от на таких віконцях, де пішла вже тріщина. І далі от. Це я помазав перетворювач у мережі. На вулиці мінус 7. Ну, тут мінус 5 десь, то він не дуже добре працює. Теж видно, все потріскало. І та сторона. Та сама ситуація. Так як тут була тріщина, вода попадала всередину, текла по каналу, там де знаходяться кабелі. І теж бачимо, що метал закінчується трошки раніше вже там. Тобто вигнило. Тут ситуація трошки краща, не встигло. Що я хочу сказати по ремонту опор. Я, звичайно, не професіональний сварщик, зразу скажу. Варити я вмію добре, але не спеціаліст по кузовним роботам. Але підхід в мене такий, щоб якомога зробити більш приближено до заводського. Тим паче, якщо є така можливість. А можливість, як показує, чи як ми бачимо, з'явилася само собою. Тобто, зараз я, мабуть, залізу в яму. Трошки більше світла. Але хоча ми відсюди побачимо. Сама по собі опора, вона на заводі була як окремий
на заводі опора була виконана як окрема деталь. І, ну, це ясно, в принципі, але вона була закріплена не до крила і до внутрішньої частини дніща, а вона була приварена до лонжерону. Тобто вона була запущена, як ми бачимо, була запущена під крило, і з цього боку вона також заходить в салон. Ніде я не побачив, щоб хтось намагався відновити її так, як вона була з заводу. От ми з цього боку якраз бачимо, що метал роздвоюється, тобто цей товстіший, на вигляд, схоже на 2 мм. От якраз і це сама опора, яка була сюди вставлена. Тут була заварена контактною сваркою. З цього боку вона заведена була під крило, де також кріпилась. Таким чином навантаження не йшло на саме крило і на тонкий метал. Все навантаження тримав лонжерон. Я думаю, якщо зробити таким чином, то воно буде ходити ще досить тривалий час. Також я хочу звернути вашу увагу на інші слабкі місця. Я думаю, що на них також їм потрібно приділити час, якщо ви вже надумались щось виправити у своєму Мерседесі. Ось перше, тобто опора амортизатора в досить непоганому стані. Якщо брати увагу те, що машині 26 років. Це стик задньої частини. Як виявилось на моєму авто, задня частина вже відрізалась. 10 років на ньому від'їздив і тільки це побачив. Також із-за поганого відводу води з карманів з'явились такі дири. По-друге, тут був колись закріплений брезговик. Я так думаю, що із-за отворів, які від нього залишились. А під запаскою це звичайно. Також отвори ми бачимо на углах. Ось там проглядається отвір крила. Ну, в моєму випадку, я думаю, що багато що вилізло із-за не зовсім гарної роботи майстрів, які переварювали задню частину, тому що теж повилазило дуже багато моментів, ще з-під низу. Ось це задня опора, вона досить в непоганому стані. Кріплення стабілізатора теж позачищав, тому як полізло. Повний капремонт кузова я робити не збираюсь, тому як приміщення не моє. І спереду стоїть ще одна машина, яка повинна через пару днів виїхати. Так, а з чого це все почалось? Почалося це все з того, що опори мені варили на СТО.
Почалося все з того, що опори мені заварювали на СТО. Потім я помітив знову тріщини, а наостанок лівою стороною я заїхав в люк каналізаційний, на якому не було кришки. Він знаходився під снігом, тому це було помітно не сразу. В результаті от у нас відірвало місце, де запресована подушка. Ну, а також частина самої опори. Це все буде переставлено на інший підрамник, тому як заварювати я не бачу смислу. Підрамник уже готовий. Зараз я вам його покажу. Підрамник з іншого автомобіля, як виявилось, ну точніше з Мерседесу, але з іншої моделі, як виявилось, вони всі однакові. Підрамник був зачищений і вскритий антикорозійним покриттям. Телефон фактуру, мабуть, не передасть. Ну, на ощуп шуршаве. На вигляд також. Місця під подушки. Тут є вентиляційні отвори. Тут. Ну, тут трошки більший. Навіть два. Так, в цьому підрамник в гарному стані був. Подушки задні теж під заміною, передні будуть нові. В підрамнику, як ви бачите, з'явилось два отвори. Мені їх прийшлось висверлити, так як всередині була ржавчина і він торохтів як погрімушка. Через ці отвори вдалося все витрусити. Також я задув туди перетворювач ржі, потім також антикорозійним покриттям. Через ці отвори і через ті також. Кому цікаво, покриття я використовував такого типу. Почитавши на форумах, написали, що це досить непогане. А там побачимо. В якому він стані буде через пару років. Антикорозійне покриття. Ось таке. Досить непогано себе показав, але, як написано, способів використання не нижче, як 0 градусів. Тому що він перетворюється на липку субстанцію, якщо температура нижче 0. Я вам дякую за увагу.